метрів 30 за цей рік з'їхало. Карстове провалля дуже приблизилося до житлових будинків. Там практично залишилося метрів 10. Із 133 сімей переселилось где-то 5-6 в Тереблю. Ну, звісно, далеко. Люди привикли. Це ж їхнє рідне місто. Ситуація не із простих. Конкретне рішення проблеми, я гарантую, що ніколи немає. Будемо шукати компроміс, будемо шукати шляхи виходу із тої ситуації. Зустрінемося. Має бути 100% думка громади, група мешканців.